Дати шанс на повноцінне життя. Прикарпатські медики замість ампутувати пошкоджену кінцівку нарощують кістки воїнам. І після довготривалого лікування та реабілітації дають прогнози на їхнє часткове відновлення. Про силу волі мужніх пацієнтів та рятівників наша Оксана Гуменяк. Снайпер Владислав вже старожил обласної клінічної лікарні. Торік у серпні потрапив сюди після важкого поранення під Соледаром. Врятованим життям завдячує побратиму. На Україні Соледара, виходить, було біля заводу. Це, виходить, дорога Лисичанськ, якраз була межою, була дорога Лисичанськ Бахмут. Ми тоді якраз відбивали наступ. Так, прилетіла ракета градом. І все. На тому моя війна закінчилась. Поки що. Калікуємось. Спочатку товаришність на собі. Поміг винайти, типу, почала. Сакав на одній носі, типу, я за нього тримався, а потім і на себе брав, сповзав і заново далі сказав. Потім було ще, бо то був тірікон. Треба було з нього якось спустити, а нас тільки двоє були, то він все на собі було. Потім вже приїхала машина, забрала. Влад отримав мінно-вибухове поранення із великим дефектом кісткової та м'яких тканин. Був повністю при свідомості і сам наклав собі турнікет. Наразі у його нозі немає шматка кістки. До лікарні привезли, аби ампутувати кінцівку. Але медики вирішили поборотися за неї. Ми сюди були, приїхали всі під ампутацію. Отак от. Вони вирішили, що будуть пробувати спасати. І все. Ну, так виходить, що є все. Що ж, буду ходити. Воїн – один із перших пацієнтів, чию ногу рятує тандем медиків лікарні. Комбустіологи закрили м'які тканини, а травматологи нарощують кістку. Мінно-вибухові поранення, вони агресивні. Величезні дефекти м'яких тканин, ми з ними стикаємося. І з ними стараємось давати раду. Тобто це кожен випадок індивідуальний, кожен підхід інакший. Тому що інша ділянка навіть самої гомілки, вона потребує іншого підходу, іншої операції. От. Але грубо можна об'єднати це все, що береться клапоть, якому є, грубо кажучи, такий шматочок береться шкіри з жиром, з судинами, які переміщаються туди, де вирвана ділянка. Ці операції дають людині шанс на відновлення і на подальше лікування, і в результаті, щоб фініш був, це своя нога, на якій пацієнт ходить, можливо, бігає і так. Оце те, що вони дають. Без таких операцій це неможливо. Без так само нарощування кістки, те, що роблять травматологи, це неможливо. Це веде до ампутації. Це веде, ну тоді, якщо не володіти цим методами, це порятунок тоді ампутації кінцівки. Мінно-вибухові поранення надзвичайно важкі, каже хірург. І тому пацієнти потребують довготривалого лікування та реабілітації. Дуже важкі в плані того, аби відновити людині працездатність і відновити функцію цієї кінцівки. Але якщо підходити до цього кваліфіковано, розумно, це лікування буде тривати роки. Але є зараз методики відновлення, тобто пластики нервів. Це не відновлення, це переміщення одного нерва в іншу ділянку, де його немає. Менш важливого туди, де треба більш важливий нерв. І цей нерв з часом почне проводити імпульси і буде функція. Є методики відновлення сухожилків. Є методики відновлення шкіри і м'яких тканин, методики відновлення кістки. І це все йде окремо. Тобто це все окремі операції. І таких операцій Владислав вже переніс чимало, утім терпляче чекає виписки, щоб виконати обіцянку, яку дав своєму побратиму-рятівнику. Обіцяв того, щоб танцювати на весіллі друга, мав таку свойство. Пообіцяв собі? Пообіцяти. Ну, не собі я пообіцяв, то товару, що виносив, то йому, бо я просив, щоб йому, типа, на емоції тоді, звісно, було, що, типа, щоб не відрізали. Тоді боявся, але зараз таке пообіцяв. Поранення в обидві кінцівки цьогоріч у січні отримав на бойовому завданні у Первомайську солдат Анатолій Омельян. Поїхали на виїзд. Потрапила міна. Перебила ноги. Нас було 5 чоловік на виїзді. Прилетіла міна, так як я говорив. Мені перебило ногу, побратиму відірвало голову, а трьох залишило живих. І
зразу машина ще була на ходовій нас, тобто ми змогли евакуатися. Анатолій розповідає нам про своє лікування. Операції дуже було багато, я вже збився, що тут. Ну, тут дефект 15 сантиметрів кістки. Були пластичні операції. Зараз вже натягають кістку, нарощують таким апаратом. Це вже триває 5 місяців. Дальше ще операції. Ну, будемо надіяти, що все буде добре. Не падати духом та підтримувати один одного – рецепт витримки довготривалого лікування воїнів. І скромно на камеру озвучують свої побажання. Я віру краще, що один одному будемо допомагати і все в нас вийде. Побажання, як завжди, найкращі, щоб все закінчилося, типу, був мир. А як всі?